19 година. Новини в ефірі Суспільного. В студії Олександра Новосел. Мовою жестів перекладає Моніка Соробей. Далі детальніше. Вибухи у Балаклії, які версії розглядають слідчі. Новий департамент в обладміністрації. Навіщо Олексій Кучер вів посаду бізнес-омбудсмена? Зрив опалювального сезону в області, за якою статтею розслідують відсутність тепла. Справа про розтрату під час реконструкції доріг. Що відомо про обставини злочину? Вибухи на складах у Балаклії – наслідок службової недбалості. Це основна версія слідства, розказав журналістам представник Державного бюро розслідувань Олексій Новіков. Нагадаємо, снаряди вибухали 15 листопада, травми отримали 7 саперів, 3 померли. Що відомо про розслідування? Анастасія Посохова продовжить. Виникло стикнення двох цих двигунів і якась іскра, скоріш за все, з'явилась, і тому, мабуть, була порушена цілісність цього двигуна, де знаходилось паливо, і тому пролунав вибух. Порушення правил техніки безпеки – це головна версія, яку зараз розглядають детективи у справі про вибухи на Балаклійському військовому арсеналі. Що з'ясували за 10 днів, сьогодні розповів представник Державного бюро розслідувань Олексій Новіков. І вибух був локальний саме серед цих боєприпасів. Не вибухнули склади, не вибухнуло безпідставно там обладнання або ще будь-що. Ми схиляємося до того, що це основна наша версія, що все-таки ті особи, які безпосередньо виконували роботи з цими боєприпасами, вони якраз і причетні із-за того, що не виконували техніку безпеки під час такого виду робіт. Новіков каже, офіційно підозри нікому не висували. Стаття, за якою відкрили провадження, не дбали ставлення військовослужбовців до виконання обов'язків. У справі опитали понад 100 свідків. Ми розслідуємо службовий злочин і саме організація цих робіт і відсутність контролю належного за організацією належної до техніки безпеки і, по суті, є підставою, що призвело до конкретних дій осіб, які працювали з цими боєприпасами. Ми саме кваліфікований злочин розслідуємо. Це кадри тих вибухів. Все сталося 15 листопада під час планових робіт з розмінування. Військові завантажували боєприпаси до авто. У цей момент рвонув двигун однієї з реактивних ракет. Всього пролунали близько 20 вибухів. Двоє військових загинули майже одразу. Ще один за 2 дні у лікарні. У Збройних силах вже завершили внутрішнє розслідування, розповів Суспільному речник відомства Богдан Ценик. Результати журналістам не розкривають. У нас проводиться, ми оприлюднювали комісію, відповідно, проводилася службова перевірка, відповідно, залучалася військова служба правопорядку і інші відповідні внутрішні перевірки з цього приводу. Всі матеріали були передані відповідно правоохоронцям, які проводять слідство. Внаслідок цих вибухів також були поранені ще 4 військових. Один нині перебуває у Харківській лікарні невідкладної допомоги. В нього опіки 20% поверхні тіла. Лікування триватиме ще щонайменше місяць, розповів завідуючий опіковим відділенням Аслан Цугоєв. Двоє травмованих у військовому шпиталі. Загрози їхнім життям не було. Анастасія Посухова, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків. Створять новий департамент та введуть посаду для спілкування очільника обладміністрації з підприємцями. Таке рішення сьогодні озвучив Олексій Кучер, голова Харківської обласної адміністрації. Під час зустрічі з підприємцями, навіщо ці посади, Софія Цвіткова далі. В обладміністрації підприємці, податківці, митники та посадовці чекають на очільника обладміністрації Олексія Кучера. Добрий день, друзі. Ви можете говорити тут про все, про те наболіле, що відбувалося всі роки до цього. Я підкреслюю, що ми хочемо, ми бажаємо працювати інакше. Це перша зустріч нового очільника з підприємцями. Ми хочемо і будемо налагоджувати діалог між бізнесом,
та владою. Кучер заявляє, в обладміністрації створять новий департамент розвитку та сприяння бізнесу. Ця зустріч є сигнальною. Ми хочемо довести до бізнесу, що ми відкриті для діалогу. Ми хочемо і будемо налагоджувати діалог між бізнесом та владою. Вводить Кучер і нову посаду – бізнес-омбудсмена. Кандидатуру просять запропонувати на зустрічі. Це особа, яка фактично буде реагувати на ті порушення, які відбуваються в ваших процесах зі сторони чи порушення, чи втручання незаконні, які є зі сторони влади та контролюючих органів. Тобто фактично це буде особа-координатор. Давайте. Володимир Золотарьов керує підприємством завод «Південкабель». Тут знаходяться контролюючі органи. Бізнес обращається по тим чи іншим розрішенням. Тут є контролюючі органи. Бізнес звертається за тим чи іншим дозволом, отримання ліцензій та інше. Мені хотілося б, щоб на їх сайті були зразки документів. Тому що часто буває так, що до нас по 20-30 разів звертаються з одним і тим самим питанням. То кому не там поставили, то крапку. Якщо ми хочемо розвивати промисловість, ми маємо створювати умови, а не проблеми та перешкоди. Треба, значить, створювати робочі групи, реагувати на такі невигідні умови, в яких, які ставлять, наприклад, приватний бізнес по відношенню до там державних підприємств, да, структур, які теж займаються промисловістю. Які функції будуть у нового департаменту, хто там працюватиме, як свої обов'язки виконуватиме бізнес-омбудсмен та коли почнуть роботу, протягом зустрічі Кучер не розповів. Я хочу, щоб ми продовжили наше спілкування. Ми обов'язково вам повідомимо про подальшу зустріч. В подальшому ми вже там більш профільні будемо організовувати зустрічі. Не відповів він на ці питання журналістів і після заходу. Трохи пізніше вам повідомлю, найближчим часом це буде створено. Регулювати взаємодію підприємців та державних органів не входить в обов'язки очільника обладміністрації, розповів телефоном політолог Ігор Поліщук. Я скажу так, що це не зовсім функція обласної адміністрації, тому що в нас унітарна держава і всі основні економічні там формати розвитку задає центральний уряд. Але створення такого департаменту має бути, мені здається, загальна державна політика розроблена, а потім вже кожний, скажімо, регіон, виходячи з своїх можливостей, виходячи з свого потенціалу, потім буде адаптувати, скажімо, ті напрацювання, які на центральному рівні. Створювати структури – це ще не означає досягати результат. Це, по суті, наш діалог. Я беру на себе відповідальність його модерувати. Софія Цвіткова, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Поліція розслідує справу про відсутність опалення у Куп'янську та Чкаловському. Відкрили два кримінальні провадження, розповіла речниця Нацполіції області Оксана Калмикова. Котельні не працювали через борги перед підприємством «Нафтогаз». Хто лишається без опалення зараз та що комунальники кажуть про це? Маргарита Дешкіна продовжить. Наскільки мені відомо, що в прокуратурі Харківської області є кримінальне провадження щодо цього. Мною було, як я вже повідомляв, мною було моїм підлеглим надано завдання для того, щоб вони відреагували. Очільник обладміністрації Олексій Кучер говорить про зрив опалювального сезону на Харківщині. Без тепла місяць лишалися місто Куп'янськ та селище Чкалівське на Чугуївщині. Після заяви посадовця у поліції підтверджують, провадять дві справи. Відсутність тепла у Чкалівському розслідують за статтею «Зловживання владою або службовим становищем». У Куп'янську – розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем, розповіла речниця відомства Оксана Калмикова. Деталі вона не розкриває. Вказала, справи відкрили на початку листопада. Ця котельня розраховано на школу. Ця котельня розрахована на школу, це і п'ятиповерховий гуртожиток, будинок культури, амбулаторію та 10 житлових будинків. Три тижні тому очільник Чкалівської територіальної громади Віктор Соловйов показував єдину міні-котельню, яка працювала у селищі. Там без тепла були 3 тисячі мешканців. Це тому, що до основної котельні не подавали газ. Причина – неукладені угоди з постачальником – компанією «Нафтогаз» через борги старого комунального підприємства, яке обслуговувало котельню до 2017 року. Із холодними батареями через непрацюючі котельні лишалися і 10 тисяч жителів Куп'янська.
Зараз у місті без тепла дитсадок та середня школа. Для них будують окрему котельню, говорить речниця Куп'янської міськради Катерина Романова. Вже змонтували теплотрасу, ізоляцію, додатково туди поставили котел. В рамках переміщення серед ОІТЦ вони своїми силами довезли один твердопаливний і ще один буде завтра. За словами Романової, зараз приміщення опалюють обігрівачами. Роботи мають закінчити протягом тижня. Зараз котельня обслуговує нове комунальне підприємство – обласний інформаційно-технічний центр. Щоб подати газ до котелень, воно визнало борг. Це майже 100 мільйонів гривень. Уйдет работа сейчас. Сейчас все топится, ну, планово, за исключением там мелких аварий, которые появляются, ликвидируются. По поводу оплаты скажу кратко, что сейчас юристы прорабатывают позицию, с которой мы будем отстаивать права областного нашего коммунального предприятия. За словами директора коммунального підприємства В'ячеслава Кошарного, погашення боргу підприємство оскаржить через суд. Маргарита Дешкіна, Софія Цвіткова та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Пошкодження автомобіля адвоката Андрія Гагуна розслідують за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Це друге кримінальне провадження у справі про вибух на вулиці Чайковській, розповіла речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова. За її словами, підозрюваних зараз немає. Нагадаємо, вибух стався напередодні, близько 10-ї ранку. Вибухівка спрацювала під машиною адвоката, коли той виїжджав з двору. Людей не зачепило. Осколками пошкодило 5 машин та вікна будинку. Автомобіль «Опель», на якому, за даними слідства, з місця події поїхали виконавці вибуху, поліцейські знайшли у кущах на вулиці Пушкінській. Це приблизно за 5 кілометрів від місця вибуху. Машина вигоріла вщент. Напередодні поліція відкрила провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Серед версій слідчі розглядають професійну діяльність адвоката. Покарання за 2 статтями передбачає довічне ув'язнення. Вніс заставу та продовжує працювати у міській раді. Ігор Київський, заступник директора департаменту будівництва та шляхового господарства, якого підозрюють у розтраті під час ремонту доріг, оскаржив запобіжний захід. Про це розповіла його адвокатка Юлія Плетньова. Що відомо про розслідування, дізнавалася Альона Рязанцева. Капітальний ремонт цієї ділянки дороги по вулиці Велика Панасівська почали у 2014-му. Тоді з міського бюджету надали кошти у розмірі майже 4 мільйонів гривень. Займався ремонтом департамент будівництва та шляхового господарства. В ухвалі суду йдеться, майже 2000 кубічних метрів асфальтової крихти, яка залишилася після ремонту, посадовці продавали приватні фірми. Цим завдали збитків на суму майже 600 тисяч гривень. У матеріалах справи йдеться про 17 доріг. Велика Панасівська – одна з них. Асфальтову крихту за вп'ятеро заниженими цінами продавали до кінця 2017 року. Усе придбала одна приватна фірма. Це понад 30 тисяч кубічних метрів крихти і збитків більш як 4 мільйони гривень. У справі фігурують 6 посадовців. Усіх підозрюють у розтраті в особливо великих розмірах. Це до 12 років ув'язнення. Минулого тижня одному з них, заступнику директора департаменту Ігорю Київському, обрали запобіжний захід. Заставу в 600 тисяч гривень та електронний браслет. Напередодні опублікували ухвалу суду із матеріалами справи. Заставу Київський сплатив у той же день і продовжив працювати в міськраді. А сьогодні оскаржив запобіжний захід, каже його адвокатка Юлія Плітньова. Ми все хочемо, щоб не застосовували взагалі запобіжний захід, тільки не доведено органам досудового розслідування обґрунтовану підозру, а також ризики, які зазначені в кримінально-процесуальному кодексі. Оскаржила запобіжний захід і прокуратура. Чому вимагають взяти посадовця під варту, прокурор пояснив після слухання. Зможе в подальшому впливати на свідків у вказаному кримінальному провадженні з числа працівників департаменту, в якому Київський обіймає одну з керівних посад. Він зможе знищити або спотворити речі, які на даний час ще не досліджені органам досудового розслідування, але мають суттєве значення. Сьогодні у Дзержинському розсуді мало брати запобіжний захід другому підозрюваному очільнику одного з відділів департаменту. Засідання перенесли на 2 грудня. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінках UA Харків у Фейсбук та Телеграм. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».